нагадаю, якщо ви автомобіліст чи просто цікавитесь світом машин, тоді, напевно, вам буде цікаво дізнатися про найнеймовірніші факти, пов'язані з автомобілями. Протягом усього часу існування машин за їх участі сталося чимало цікавих ситуацій, курйозів, пригод та рекордів. Найцікавіші з них вже за мить. П'яте місце. А чи знаєте ви, що перший електромобіль з'явився не 10, не 20 і навіть не 30 років тому? Хоч це і складно повірити, але перший електромобіль був створений ще в 1899 році. Його створив у Санкт-Петербурзі російський дворянин та інженер-винахідник Іполіт Романов. На ньому використовувався свинцевий акумулятор системи Барі, що мав 36 вольтових стовпів і потребував під зарядки кожні 60 верст. Потужність – 4 кінські сили. І що ще цікавіше, цей автомобіль ще тоді перевищив швидкість в 100 км на годину, коли максимальною на той час момент вважалася 45 км на годину. Четверта сходинка. Які номери були на автомобілі Юрія Гагаріна? Кажуть, після свого знаменитого польоту Юрій Олексійович був нагороджений «Волгою» з номерами 1204UAG, які включали дату його польоту і ініціали. Іншим космонавтам традиційно на автомобілі ставили ті ж UAG, але вже з їхніми датами польоту в космос. Третє місце. Найменший автомобіль Peel P50 був випущений в Англії в 1962 році. Його довжина становила 134 сантиметри, ширина – 99 сантиметрів. Машинка вміщала лише водія і розганялась до 64 кілометрів на годину. Цікаво, що в коробці передач цього авто не було заднього ходу. Але це не створювало проблеми. При вазі автомобіля в 59 кілограмів боку був виконаний зі скловолокна. Його легко можна було розгорнути на місці, просто піднявши з однієї сторін за бампер. Друга сходинка. 69-річна Чха Сасун з Південної Кореї в 2010 році отримала водійські права. Першу спробу скласти іспити вона зробила в 2005 році, але невдало. З тих пір теоретичну частину іспиту вона здавала майже кожен день, і їй вдалося подолати мінімальний бар'єр з 950-го разу. Ще 10 спроб вона затратила на практичну частину. Непохитність характеру зробили цю жінку національною героїнею, а компанія Hyundai після успішного завершення історії подарувала їй автомобіль. П'єдестал рейтингу. Викрали, а потім пригнали. У 1984 році у невеличкому містечку штату Небраска у сімейної пари був викрадений автомобіль. Здавалося б, повернути його надії немає. Але через 30 років автівку повернули вже літній парі. Правда, стан її був цілком типовим для машини такого віку. Це лише мала частка дивовижних історій, пов'язаних з автомобілями. Нашу програму створено за підтримки авторизованого сервісу «Ліквімолі». Це перший і єдиний у Вінниці сервіс, що спеціалізується на заміні та діагностиці всіх рідин в авто. Заміна проходить на фірмовому та професійному обладнанні «Ліквімолі». А «Зеверкарт» ви можете отримати ще й знижку 10%. Посміхайтесь та знайте, в світі ще багато фактів, які вас здивують.